Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачкіна кухні. Традиційно відео вихідного дня. Покажу трошечки нашої осені. Зараз кінець жовтня. Вже були заморозки, тому однорічники з клумби вже забрало. Вони попримерзали, зав'яли. От вся краса, яка була біля ганку, внесена в будинок, щоб не замерзла. Погода ще дозволяє і надихає займатися справами на вулиці. Зараз піду чесник садити. Пушистий! Пушистий прийшов. От, що хочу вам сказати. Ну, звісно, про ідеї на приготування. Я вам скажу просто меню, яке було в мене на цьому тижні. Дещо з того вже ще залишилося. Це тушкована картопля з копченими реберцями, тушкована капуста також з копченими реберцями, суп із квасолі. Зараз у мене є приготовлені ліниві голубці. Відео ви побачите на наступному тижні. Ще буду готувати, але ну, чекаю натхнення, чесно кажучи. Не лише вам його бажаю, а й собі його шукаю, надихаюсь. Маю продукти, щоб зняти відео, приготувати для вас три закуски на святковий стіл. Але чекаю на натхнення. Ось це буде, можливо, на наступному тижні. Що ще? Зараз відварюється ще маленький буряк. Я в минулому році знімала відео, як маленький буряк закриваю. Потім використовую у вінегретах, в шубі. Так можна просто їсти, до борщу додавати. От посилання залишу під відео. Ну, а що взагалі-то, чому я взагалі почала це відео? Прибираю клумби, і зараз ці гриби підуть в гараж. В одному з відео я вам казала, що я їх невдало пофарбувала. Саме головне, що я знімала відео, як я їх фарбувала, але не випустила, як би сказати, щоб не смішити людей. В чому була історія? Купувала я фарбу дуже швидко, мимохідь. Вийшла в обідню перерву, мені до будівельного магазину якраз за обідню перерву за цю годину я встигаю дойти. Швиденько там щось обрати, купити і повернутися назад, щоб не запізнитися. Отак я прибігла, шукаю фарбу емаль, якою я мала фарбувати ці гриби. Не знаходжу. Знаходжу консультанта, запитую, мені потрібна біла емаль. Вона мене просто запитує, чи мені літрову, чи трьохлітрову банку. Я кажу, мені літрової вистачить, вона мені дає з полички, я за неї і на касу. Я вам скажу, що те, що я взяла на ту фарбу, я вже побачила, коли ці гриби почали сохнути. Думаю, якось так воно швидко, думаю, як для емалі, відсихає. Щось тут не то. Мій чоловік побачив це ще раніше. Каже, я дивлюсь, ти фарбуєш, каже, що то воно таке, яка то емаль повинна бути. Ну, загалом ось така історія. Пофарбовано звичайною акриловою фарбою. Ось так вони за літо були і дощі, і град вони вже пережили ці гриби, і мороз. Ну, ось такий вигляд має. Ну, я би не сказала, що дуже критично. Як то кажуть, можна на наступний рік обновити. От. Ну і так як я все-таки відео знімала, воно актуальне, все, що я там кажу, актуальне, лише окрім того, що потрібно взяти іншу фарбу. Потрібно взяти емаль для фарбування на вулиці. Погода там дуже сонячна. Не знаю, чи попадуть такі кусочки, чи буде чути, у сусідів українська народна музика грала. Ну така атмосфера була просто чудова. От, ну і заразом пригадаєте літо. Зараз оцей невдалий шматочок, оце відео я вам ставлю в цьому відео. Тож разом зі мною поринете у літо. І, як то кажуть, буде таким досвідом, що все-таки не потрібно довіряти повністю консультантам, а самі все читати на банках. Тож, запрошую до перегляду, згадаємо літо. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачкіна кухні. Сьогодні попрацюємо трошки на вулиці із грибами, але готувати ми їх не будемо, а потрібно нам трошки підфарбувати. Як зробити це бюджетно
Я вам зараз розповім. Маємо два такі грибочка. Це боровик та мухомор, які вирізані з цільного дерева, з цільних стовбурів. Та отакий керамічний мухоморчик. Вони вже раз від моменту свого створення вони вже підфарбовувалися. Але зараз також потребують оновлення. Тож давайте не гайте часу та приступати до роботи. Я отак от просто йшла, якби і купувала фарбу, то мені би потрібна була б, звісно, червона, біла, зелена та коричнева фарби. І менше, ніж, там, я не знаю, по 300 грам, вони все-таки не продаються. Звісно, їх можна купити, зберігати їх до наступного року, але чи вони не засохнуть, якби, в цьому впевненості немає, чи вони збережуться. Що роблю я? Придбала ось таку просто 1 літра. Сніжно-біла акрилова фарба, абсолютно звичайна, як то кажуть, найменша розфасовка, абсолютно білої. Зелений колор, червоний, у мене вже були. Це пігменти, вони підходять до будь-якої фарби, як то кажуть в народі, і до сніжки, і до емалі, до будь-чого. Єдине, що я зробила, це придбала коричневу фарбу. Ну, не знаю, чи вам видно, але цей гриб спочатку був пофарбований такою темно-коричневою фарбою, а вже в ході перефарбування, ну, вже яка була, ну, така коричнева з червонуватим відтінком. От, тому я взяла саме цей самий перший відтінок. І зараз наше завдання – це лише із однієї банки білої фарби розвести всі потрібні нам кольори. Ще тут у мене вирізані такі з кухонної губки, такі будемо цяточки ставити, біленькі, тут такий ще підручний матеріал. Ось, давайте будемо розводити фарбу. Ну, звісно, три щіточки, ось у мене ще різних розмірів, також палички для розмішування фарби. Крила фарбу, налила в кожен потрошки білої фарби в кожну ємкість. І зараз будемо розводити наші кольори. Так, тут у мене такі палички тонкі, тому я їх беру так по дві, по три. Оці самі пігменти у мене вже 2 роки. І як бачите, вони, ну, абсолютно не засохли. Можна довго їх ще використовувати. Ну, скажімо так, це елементарні дії. Додаємо пігмент і дивимося, чи відтінок нам підходить. Стояти ці грибочки будуть ось саме, де я її знімаю, в такому нашому імпровізованому лісі. Дуже для них актуально. Маленького також вже розфарбувала. Червона фарба мені більше не потрібна буде. Її тут ще залишилося достатньо. Я вже навіть знаю, куди вона піде далі. Але це буде секретик. Не переживайте, фарба не пропаде. Як бачите, розхід настільки мінімальний. Я тут відлила буквально з літрової пляшки, ну, з літрової банки. Ось, це навіть не третя частина. І фарба в мене ще лишається. Тобто, якщо у вас багато садових фігурок, то літрової банки вам вистачить, ще й лавочки пофарбуєте. Так, яку я зараз візьму? Коричневу зробимо. Коричневу сюди. Червоний хай підсихає, я думаю, якраз поки ми донизу дійдемо, вже може трошки фарба підхопиться, щоб зробити крапочки на наших мухоборчиках. Буквально тут, боже, крапки вистачило пігменту для того, щоб був такий коричневий колір, як мені потрібно. Я тут зараз подумала, що навіть десь я тут недобре і розмішаю. Я думаю, це абсолютно не завадить, тому що
природі гриби не бувають ідеального кольору. Боровичок у нас, як то кажуть, вже майже боровичок. Зараз я тут візьму просто білу фарбу і пофарбую самі ніжки у грибів. Дивіться, тут під самими шляпками, то воно навіть і від самого початку воно тут не фарбувалося. Ну і зараз я його вже також тут вже не чіпаю. Просто підфарбую, щоб вони мали більш охайний вигляд. Тут де-не-де смола з дерева повиступала. Так, просто оновлю. Боровичку також підмалювала ніжку і маленькому грибочку. Нам залишається лише розвести ще зелений. Зараз я сюди трошки ще додам води. Ой, кажу, води, фарби. І зроблю пігмент. Це поки що приймаємо, нам ж треба, художнику потрібен розмах. Забула сказати, скільки коштують ці фарби. За оцю літрову білу фарбу я віддала, по-моєму, 86 там гривень було. От. Один пігмент 56 гривень. Ну, але врахуйте, що його потрібно зовсім мало, і ви його закрутите, він абсолютно не висихає, нічого з ним не робиться. Тому вам вистачить просто надовго. Та й білий, якщо знайдете, можете взяти якогось меншого фасування. Ну, звісно, в якомусь хаотичному їх треба порядку ставити. І взагалі вони в природі рябинками, а не крапочками. Ну, такі в нас будуть вже імпровізовані грибочки. Все, я скінчила. На маленькі крапочки я просто оцю губку отак на менші частинки роздерла і все. Не хотілося мені замазувати одненьку кісточку для того, щоб такі маленькі намалювати. Я думаю, непогано вийшло. Що ж, показую, що в нас ближче вийшло. Ось так у нас вийшло. Все, залишається тільки, щоб вони підсохли. Хотіла показати. Тут в мене з цього боку червона фарба ляпнулась. Тут так зараз не дуже гарно видно. Можливо, так. Ну, насправді воно достатньо гармонійно виглядає. Тут така ляпка вийшла, що дійсно, як у грибочка на білій ножці, таке, ну, от, природнє, таке темне, темна пляма. Дуже гарно. Все, підсихають. Завтра поставимо їх сюди під ялиночки. Я вам відразу вставлю кадри, як воно буде виглядати. От, покажу вам трошечки, які в мене тут помічники. Оцей кіт не мій. Зразу кажу, це не мій кіт. Це сусідський. Оце моя. Оце моя помічниця. Часом вона в відео знімається, зірочка. Ну. Поки що все. Дякую, що додивились до цього місця. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на інстаграм «Балачки на кухні». Я з вами прощаюся, але після цього я ще вставлю шматочок відео, як воно вже виглядає, ну, під самими ялинками ці грибочки. До побачення, до зустрічі в нових відео.